версії відпрацьовуються як технічного порядку, пов'язаний з технічним станом бойової машини, так і з правилами експлуатації цієї машини в тих умовах, в яких проходили навчання. Призначено технічну експертизу на рахунок можливих несправностей, які були в танку і які могли привести до раптової розгерметизації при подоланні водної перешкоди. Ну і, звичайно ж, будемо досліджувати питання дій керівників навчань, службових осіб, усіх, які були причетні до проведення навчань,